Зустріч організували у рамках щорічного засідання Європейської морської спільноти. Мета – розвиток у Миколаєві морської галузі. Суднобудування, судноремонт для міста Миколаєва – це, на наш погляд, частина ДНК цього міста. І необхідність відновлення галузі, вона зумовлена, перш за все, потребами ринку і запитом самих підприємств. Під час засідання 9 організацій створили кластер морського сервісу та визначили пріоритетні напрямки спільної діяльності. Це серйозний проєкт, який має на меті розвиток міста та повинен надати нам змогу залучити у місто Миколаїв серйозні інвестиції та створити декілька сотень або тисяч робочих місць. Захід проводиться вдруге. Минулого року компанії визначили одну з головних проблем галузі у Миколаєві. Проблемою номер один, яка вже обговорювалась протягом року і про яку, я бачу, сьогодні планується продовжити обговорення і вже є практичні напрацювання, це перш за все підготовка кадрів. Підготовка виробничих кадрів. Це спільна проблема для більшості підприємств, які сьогодні працюють в галузі суднобудування. Аби подолати кадровий дефіцит, учасники кластеру відкриватимуть фахові навчальні центри. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.